Так, наші. Добрий ранок. З Богданом і Сувками. Ми вам зробили такий міні-міні-оплоч. Ви знаєте, товаришкам отримали багато. Ну, зрозуміло, що подружка ведзі. Дивіться, зробимо такий міні-обзорчик нашої товарички. Зараз вона огорошена фасою, тому що вже вся шиє. Крабики теж всі шиє. Ну, довезуть. Значить, дивіться, давайте зробимо так. Щучечка 250 грам, 1000 гривень. 112 грам, 450 горбушка. Кроме горбуши немає нічого. 600 гривень за 100 грам. Печоночка велика 900, маленька 500. Тунець великий 500, маленька печоночка 100. Так, в коробочках там різна ікра, там 230 грам, 1500. Ну і там уже понаростаючи. Там є 300 грам і 600 грам. Значить, дивіться, тортики рулетки. Колбаска 1000 гривень за кілограм. Значить, ця колбаска не йде. Кальмар і тунець. Така колбаска теж 1000 гривень за кілограм. У неї йде форелічка і ескалара. Потім тунець 1100, дуже вкусний сібас копчений, 800 кілограм. Тортики оці всі слоєчкою йдуть різні, міді, ропани, з сиром, 1600 кілограм. Дивіться, дуже вкусна горбуша, кита, рибка, дуже вкусна, 1000 гривень кілограм. Копчені рулетики 1400, кальмар дуже вкусний, фарширований мідією. І дуже вкусний, м'який, дівчатки, він не жорсткий. Він стоїть 1500 кілограм. Ви знаєте, всім відома наша малосолка, вона стоїть 700 гривень за кілограм. Дунаєчка 450, ескалара у нас стоїть 900 гривень. У нас потім маслінки, ні, Леся, бичочки, бички, маслини. Бички стоять у нас 900 гривень за кілограм, маслінки стоять 300 гривень за кілограм. Леся, приходь туди, приходь, покажи, ну ти, Леся, як красиво. Не мене вже показати, він ще з тобою був. Леся. Мої хорошенькі, це я вам дякую за те, що ви в нас є. Дякую за наші, за ваші подяки, тому що це взагалі дуже-дуже красиво, дуже-дуже приємно. Це від наших військових подяки. Я завжди вам це буду показувати і буду гордитися цим, що отакі у нас є подяки. Поки наша лапочка відпускає, це наш кухінчик. Йдемте з вами далі. Дивіться, це холодильничок називається, є гранатовий сок, він йде у нас для рибки, для м'яса. Потім олівкове масло, маленька 200 та скільки це, 600, да? Забула вже. Дівчатки, ви дивіться, в холодильничку у нас є креветочка, суха заморозка, 500 гривень кілограм, мідія 300 гривень за кілограм, морський коктейль 250 за кілограм, крупна креветка 500 гривень за кілограм, чищена креветочка 700 гривень за кілограм, лангусти 2 кілограма, 1300 пачка, хек 150, скумбрія. У нас йде 170 гривень за кілограм. Зараз отримали колбаску мішочок, ви знаєте, вона дуже-дуже вкусна. Ви знаєте, вся колбаса, вона по-своєму вкусна. І мішок, і сервірат, і 350. Ви знаєте, кожен завод, він робить колбаску по-своєму. Кожна своя ціна. І хочу вам сказати, що кажуть, що цієї колбаски дуже-дуже вкусна. Так що, я так покажу вам приколку. Колбаску, тофіну, ясно, одні швабочку, тофіну. Що ти махаєш? Можна? Давайте вам ще покажу. Дивіться, що нам дали. Вам нам дали Валенцію, Фелічо, вона у мішку. Валенція, Фелічо і Душа. Значить, ціна колбаски. Валенція, це у нас така гуляш, да, йде? Це гуляш йде? Валенція у нас... Ні, Валенція свина. Валенція... Фелічо тут. Фелічо гуляш. Значить, дивіться, легким движенням беру. Так, Фелічо у нас йде остренька, вона йде 700 гривень за кілограм. Валенція у нас йде мелкий сад, вона йде 650 гривень за кілограм. Колбаски привезли багато. Ну і понятно, що всім відомо, наша груша, вона стоїть теж 600, вона стоїть 700 гривень за кілограм. Один, а чи так мало, мало привезли, так? А тут що? Тут баранчики. Ну баранчики ми зараз покажемо. А чи так мало дали, я не знаю. Я не знаю, я не знаю, я не... Потім, а, що ж, Леся, йди на ту сторону, я покажу цю. Ми поробили нарізки з лібри. Така нарізка стоїть 700 гривень за кілограм. Їх є дуже-дуже багато, дуже великі. І боже, а це з медом? Це з медом? Дивіться, з медом колбаска 650 за кілограм. Те, що ми отримали розкош, 650 гривень за кілограм. Дивіться, ми такі нарізочки робимо. Тут дивіться, значить, колбаска йде, ця лібра, вона стоїть 700 гривень за кілограм. Дуже вкусна колбаска з медом, 650 гривень за кілограм. Кстати, колбаска з медом, вона дуже мені схожа на колбаску мішочок. На Валенцію. Вкусу прям дуже похоже. Потім ми сьогодні отримали баранчик 650, це мелке-мелке соляне. Дивіться, кролик з фісташкою, утка, махан, курхан, київська. Колбаски вибор дуже великий, кролик, потім кролик з родзинками, говядинка з вишнею, лібра, вся лібра по 700 гривень, та де з салом 750. Потім нова колбаска, ось ця біла, покажи. Як я не кажу, мраморна.
вона теж стоїть 650 гривень за кілограм. Чорний сервілач 350. Одним словом, любі наші друзі, ми вам сьогодні зробили такий. Ну я, знаєте, що я люблю таку розкош, я люблю її різати. Отак от, щоб вона чітко стояла. І з фортійочком. А тут вона вже не поряд. А, принесла, відправила. Попитка номер 5. У нас сьогодні всі відео по 5 попитки. Да, Костя? Зараз я розрухаю. Сьогодні на кофе буду дивитися. Ти любиш розрухати? Я буду дивитися. Пару чаще буду. Одна кофе. Я ще буду знати. Я, знаєте, що люблю? Я люблю цю розкош. Вона дійсно вкусна. Дивіться, очі. Я тобі дала їж, бо забуду зараз. Цей. А. Вона очень вкусна. Ви знаєте, там половинка м'яса, половинка сиру. Це Настя? Настя, на. Чашку кофею. Сьогодні я і швабочку, і ковбаску, і ковбаску. Поки вам принесли каву, ми давай, все будемо. Так любі наші друзі, давайте рікнемо за мир, за перемогу, за все, щоб було добре. А все остальне, це знаєте, це просто ерунда. Настане мир, буде здоров'я, буде абсолютно все, буде і розкош. І... У нас вже короткий, кстати. Ні, не моргаю, ваш банк. Красиво. Чуєте, я цей бантик буду під спортивні речі, під платі, під все, да, зайчик? А в нас селіта входить, давай.